Мої вітання в ефірі «Тема дня». Яким був 2019 рік для українців та тернополян, зокрема? Та що нас чекає у 2020-му? Про це сьогодні говоримо разом із нашим гостем. Це Андрій Гірняк, член Асоціації соціологів України, кандидат психологічних наук. Тож, розпочнемо. Що основне, які основні події впливали на українців, тернополян, зокрема, впродовж 2019 року? Ну, звісно, на загальноукраїнському рівні це, безперечно, вибори президента і Верховної Ради, оскільки це стратегія розвитку країни і, відповідно, вона корелює із шляхами вирішення основного питання – це мир в Україні, тому що пропонувалось дві парадигми, скажімо, чи більше навіть, але дві основних. Також, безумовно, нові виклики, які зініційовані новим Кабміном і парламентом, і президентом, ну, зокрема, такі доленосні рішення чи обговорення їх спочатку, як земельна реформа, скажімо. Тому що це стосується стратегічного ресурсу України і одного з останніх, скажімо, і, відповідно, це зачіпає кожного мешканця, зокрема, і позначається на майбутньому країни в цілому. Давайте все по порядку. Про земельну реформу ми обов'язково згадаємо. За даними проведеного дослідження Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва спільно з Центром Разумкова, результати вони презентували в «Українформі» 26 грудня. Окрім виборів президента і парламентських виборів, в трійку основних подій, які впливали на українців, була нормандська зустріч, нормандська четвірка, якої не було вже більше 3 років. І, зокрема, на думку політичного аналітика Валентина Красноперова, він підкреслив, що головний підсумок 2019 року в тому, що зміна влади відбулася без кардинальної зміни політичного курсу. Що можна сказати про в плані політики? Які тренди в нас визначали політику в 2019 році? Бачите, там голосування було більше не за, скільки проти. Тобто електорат більше консолідувався проти чинної влади, оскільки, ну, зрозуміло, що будь-які чи маркетингові, чи політичні технології, вони базуються на чомусь новому. І, відповідно, люди хотіли чогось нового, хоча, знову ж таки, не відбулась якась переорієнтація на політичні якісь пріоритети, скільки залишилась така симпатія вождиського типу, скажімо. Тобто, і далі лідер визначає уподобання тієї чи іншої партії. Тобто, якщо взяти «Голос», так, це центрується довкола особи Вакарчука, відповідно, «Слуга народу» Зеленський, і «Б'ют», очевидно, Юлія Тимошенко. І, відповідно, дійсно не змінилось щось в політичному аспекті, оскільки люди і далі хочуть йти за лідером, а не за філософією чи інституційними якими змінами, але вперше в цьому році схід, захід, південь, північ і центр консолідовано проголосував за одного кандидата і представника політичної сили, і, відповідно, вперше має влада усю повноту влади, фактично і законодавчу, виконавчу, і, скажімо так, тільки питання, чи буде воля, політична воля. Скажімо так, поки що оці півроку пройшли, якихось таких кардинальних, реформаторських, соціально непопулярних рішень, але необхідних, поки що не побачили. З тих даних, що також називає фонд, це
те, що владу вважають кращою за попередньої 43% українців. На вашу думку, це очікувано? Ну, якщо підтримка, для прикладу, Зеленського була набагато більше? От у нас є найсвіжіші результати опитування по Тернопільській області. Я не можу констатувати щось по Україні, а от в Тернопільській області ми провели дослідження з 13 по 18 грудня чинного року, і опитано 3 тисячі мешканців Тернопілля в усіх 17 районах. І відповідно, у нас виходить така парадоксальна ситуація. Якщо ми просили оцінити респондентів, наскільки щось змінилось, скажімо, в соціально-економічному житті, то люди за п'ятибальною системою поставили трієчку. Боротьба з олігархами і корупцією оцінили не незадовільно. Припинення війни та посилення обороноздатності також не незадовільно оцінили. Обстоювання інтересів України на міжнародній арені. От, власне, цей формат зустрічі як задовільно оцінили на трієчку. Питання національної культури і освіти незадовільно, охорона здоров'я незадовільно, податки та умови ведення бізнесу незадовільно. Але коли ми питаємо, а за кого би ви проголосували тепер, то однаково на першому місці є «Слуга народу», власне, і чинний президент. Тобто люди з одного боку констатують, що якихось реальних змін, особливо в сторону покращення, вони не відчувають, але однаково би проголосували так, як вони проголосували, оскільки не бачать іншого лідера, скажімо. Розумієте? Так. І тому плюс людям не хочеться, скажімо так, розчаровуватися в власному виборі і вкотре визнавати, що вони там зробили чи не зробили помилку, це їхнє вже індивідуальне рішення. Але ще оцей кредит довіри, який дає змогу чинній владі робити реформи, він ще зберігається. Але бачимо, що люди вже не сліпо довіряють, і, скажімо, такі перші оцінки вони роблять не на користь критичні досягнень влади. Але цікаво, що більше мешканці Тернопілля довіряють чинному Кабміну, ніж Верховній Раді. Тобто кредит довіри в Кабміну вищий незначно, ніж Верховній Раді. Ну і найбільша підтримка з-поміж гілок влади – це, звісно, президента, тому що це персоніфіковано. Тобто люди завжди схильні казати, що це не винен конкретно от президент, а от якісь там чиновники. Тобто якийсь такий загальний образ чиновництва далі сприймається вкрай негативно. Але водночас церкві довіряють більше, ніж президенту, якщо говорити про структури суспільства. Так, звичайно. Армія і волонтери користуються більшим. Тобто, от це дійсно, що інститути громадянського суспільства починають зароджуватись і, власне, мати реальну довіру від мешканців. І, відповідно, якщо вони мають довіру і підтримку, то їхній голос дедалі більше враховується і чинною владою, і людьми, зокрема. Портал «Слово і діло» прослідкував за виконанням обіцянків президентом. Я пропоную зараз глянути на графіку. 36 обіцянок президентом не виконано, перепрошую, 23, 36 виконано. Зокрема, він не провів у 19-му році реформу ринку землі. З виконаних – повернення українських моряків. В процесі ще знаходяться плани реформування правоохоронних органів. Власне, довіра до правоохоронних органів, на думку соціологів, зараз є неймовірно низькою. У нас також є коментар Ірини Бекешкіної, я пропоную зараз її послухати. Патрульна поліція теж має непоганий, відносно непоганий рівень довіри, врівноважена довіра і недовіра. Але що, скажімо, звичайно, є
значною проблемою, це дуже великий рівень недовіри власне до правоохоронних органів, такі як суди, негативний баланс довіри мінус 62, прокуратура – мінус 50, місцеві суди – мінус 53, Верховний суд – мінус 41, навіть Конституційний суд – мінус 36, НАБУ – мінус 36, Спеціальна антикорупційна прокуратура – мінус 40, Національне агентство запобігання корупції – мінус 40, Антикорупційний суд – мінус 42. Тобто бачимо, що взагалі це дуже можливо, на мою думку, проблема номер один на наступний рік, як повернути, як, по-перше, звичайно, трансформувати ці органи, а по-друге, як повернути довіру людей, тому що ці питання, питання боротьби з корупцією, надзвичайно важливі, але ми бачимо, що заздалегідь цим органам громадяни вже не довіряють. Також додам, що менше, ніж українським судам, українці довіряють хіба російським ЗМІ. Як в нас довірою в області, до кого найменша довіра? Ну, це такий перманентний процес. Дійсно, після реформи патрульної поліції з шаленого відсотку недовіри ця інституція перейшла в плюс. І, відповідно, вона спочатку мала значно вищий індекс довіри, зараз він трошки понизився, але люди далі, скажімо так, схильні довіряти з таких силових структур, найбільше армії на першому місці, безперечно, на другому місці поліція. Прокуратура і суди, вони традиційно не користувались довірою, але я хочу трошки уточнити. Ми, наприклад, наша громадська організація моніторила якість роботи судів Тернопільської області, загалом всі суди. І, відповідно, ми стикнулися з таким явищем, що коли ми опитуємо людей на вулиці, не дотичних до судової системи, вони кажуть, що дуже низький рівень довіри демонструють. Якщо ми опитуємо людей, які є суб'єктами якоїсь судової справи, тобто безпосередньо в судах, ми мали змогу опитувати людей безпосередньо в судах впродовж півроку. І, відповідно, люди, які реально користуються послугами судів Тернопільської області, зокрема, вони значно вище оцінюють судову систему, ніж ті, які не стикалися. Тобто є дуже багато людей, які впродовж життя жодного разу не були позивачем чи відповідачем. І, відповідно, вони оцінюють максимально суб'єктивно. Розумієте? А ті, хто стикались уже з судовою системою, то оцінки їхні значно вищі. То тому, і вони позитивніші. І вони розумію, більш правильно? Позитивніші і більш об'єктивніші. То тому, є і об'єктивні, і суб'єктивні причини такої довіри чи недовіри. Суди також хочуть трансформуватись і покращуватись, але параметри реформування судової системи задає законодавчі органи. Тобто суди не можуть раз і взяти, наприклад, змінити якісь процедурні аспекти чи якісь оціночні показники і так далі, як їх правильно оцінити. Тобто як задається політичним вектором, скажімо, зміни, от в чому полягає реформа, вона така так і не завершилась. І якщо не завершена судова реформа, неможливо робити будь-яку іншу реформу, тому що суди є певним арбітром. А коли ми робимо реформи і радикальні реформи, бо суспільство хоче швидких змін, то тоді дуже є великі ризики помилок і якихось таких недосконалих аспектів законодавчих, які би, власне, мали би як арбітри вирішувати суди, розумієте? А вони зараз, по факту, без судової реформи не можуть повноцінно здійснювати цю функцію.
А ще одна реформа, яку максимально багато обговорювали в цьому році, це, звичайно, земельна реформа, яку, знову ж таки, серед обіцянок знайшли президента, обіцянки, які він не виконав. А як змінюється зараз ставлення до питання відкриття ринку землі мешканців Тернопільщини? Ну, одна ремарка, я не знаю, як колеги міряли, що виконав і не виконав, тому що він особливістю, що у 19-му році він виконав. Особливістю цієї виборчої кампанії було, що кандидат в президенти Володимир Зеленський взагалі нічого не говорив публічно. І одна з його фраз, що я нічого нікому не обіцяв. І, власне, скажімо так, це можна тільки говорити, що була програма, що прописано в програмі і так далі. Тому що дійсно це одна з найбільш мовчазніших кампаній була. Тобто, чим менше... Специфіка, власне, цієї так. президентської кампанії. І, відповідно, кампанії. Оце мовчання об'єднало навколо себе, скажімо, представників і ультраправих, і ультралівих. Тому що в мовчання кандидата Зеленського кожен вкладав свій зміст – Західна Україна і Східна. Тобто це мовчання було дуже красномовним для кожного з представників електорату. Розумієте? І ясно, що по факту вони значним чином потім не можуть бути виправданими, тому що очікування цих верств населення кардинально були інші. Щодо земельної реформи, в Тернопільській області як не підтримували продаж земель сільськогосподарського призначення, так і не підтримують. Наприклад, проти ринку землі зараз виступає 55% мешканців Тернопільської області. Причому 37,2% – це категорично заборонити, вважають, торгівлю землею сільськогосподарського призначення. 18,5% вважають, що можна дозволити продавати, але тільки громадянам України. 18% не визначилися з цього питання. Ще майже 18% вважають, що потрібен ринок землі, але не в найближчому майбутньому. І тільки 8% вважає, що давно потрібно було дозволити купляти і продавати землю, як і будь-який інший товар. Тобто, бачимо, що оця налаштованість є досить стійкою, і люди не приймають це рішення. Чому? Ви кілька разів проводили ці дослідження, як вони змінилися, за скільки часу, за півроку чи скільки? За рік. Ми проводили ще на початку 2019 року, і от, власне, в кінці, то, відповідно, незначно зріс відсоток симпатиків, але це буквально від 3 до 5%, і це більше пов'язано з постаттю президента, оскільки він це ініціює. Цікавий факт, коли дві київські соціологічні служби паралельно проводили загальноукраїнське опитування, але одні запитали, як ви ставитесь до продажу земель сільськогосподарського призначення, було вкрай негативне рішення. А інші запитали, як ви ставитесь до ініціативи президента Зеленського щодо продажу земель сільськогосподарського призначення, і оце одне прізвище додатково внесено, уже збільшило кількість прихильників, які є симпатиками чинного президента, і, відповідно, автоматично це привнесло додатково. Але однаково, що там, була перевага проти продажу. Які основні аргументи? Перше, ми бачимо, що в такому важливому питанні держава мала би бути гарантом і контролером. Якщо люди бачать, що бурштин і карпатський ліс вивозиться, і держава не може контролювати навіть локально, отам місце і там, щодо збереження природних ресурсів, як вона збирається це гарантувати на
на рівні всієї держави. Тобто покажіть, як ви справились, чи справились. Не справились поки що. Друге, реформа судова або адмінтериторіальна відбулась? Не відбулось. Ні територіальної, тобто чиї це землі, скажімо, або судова. То буде багато рейдерських атак і так далі, які і є. Хто буде відстоювати, якщо ще не відбулась судова реформа? Третє, кожен громадянин зараз має право на 2 гектара землі. Так спочатку реалізуйте то право, а потім, начебто, ну, давайте ще інші. Далі. Земля і сільське господарство без розвитку промисловості перетворить в сировинний додаток. Тобто це треба паралельно і промисловість, і земельне питання. І також багато кажуть, що спочатку потрібно впровадити цивілізований ринок оренди землі, а потім уже ринок продажу землі. І відповідно, от дуже багато таких питань. За переважно земельну реформу і продаж вільний виступають люди, які не працюють на землі. Це переважно молодь, які можуть там продати бабцин пай, скажімо, який там у спадок перейшов і так далі. Або ж більш лояльно до цього питання підходять люди з міст. Тобто, от міське населення і молодь, вони менш категорично налаштовані щодо продажу. А от селяни самі, які працюють на землі, і сільське населення, воно, звісно, має ще більший відсоток непідтримки цієї ініціативи. Як змінився рейтинг самого президента? Впродовж року він був максимально високий, на початках, потім почав падати. І вже восени падав. Як він зараз, на якому рівні знаходиться і яка тенденція? Незначно, скажімо так, змінюється. Тобто очікували, що буде пониження, але незначне. Дивіться, якщо взяти від Тернопільщини, є 5 депутатів з 5 виборчих округів, то, відповідно, на 3 з 5 люди підтвердили свій попередній вибір. І в 2 округах вони вже би не проголосували за тих людей, яким вони делегували мандат від себе. Тобто вже, бачите, за півроку... Думка змінилась. Думка змінилась. Щодо партійної приналежності, у нас було питання, якби вибори до Тернопільської міської чи обласної ради відбулись сьогодні, за кандидата від якої політичної партії ви б проголосували? То на першому місці зберігається «Слуга народу», на друге місце – люди не визначилися, тобто дуже багато збільшився відсоток тих, які не підуть або не визначилися. Тобто оце розчарування не переходить на якісь інші партії, а більше до такої невизначеності. На другому місці «Європейська солідарність», на третьому місці «Голос» разом з «Батьківщиною», потім «Не піду на вибори», «Свобода» і «Сила і честь» Смішка. Ну, от такі лідери, скажімо, якщо би вибори були до міської і обласної ради, це представника якої політичної партії би підтримали. Ну, це ми так, власне, плавно перейшли до 2020 року. Ми знаємо, нас чекають місцеві вибори. Uh-huh. І вони мають бути планово восени. Тобто за цей час, на вашу думку, можуть різко змінитися вподобання політичні мешканців? Чи десь приблизно така буде картина вподобань? Дуже вигідно бути опозиціонером, йти у владу, критикуючи. І відповідно, коли були чинні президентські вибори, то «Слуга народу» мав вигіднішу позицію, тому що критикував чинну владу. А тепер усі політичні сили
об'єднаються в критиці чинної нової влади. І їхній ресурс сукупний буде спричинювати просідання рейтингу чинної влади. Але, знову ж таки, люди от хочуть нове обличчя, ніж нову політичну силу. Тобто, ви думаєте, буде далі запит на нові обличчя, чи все-таки вже перейдуть тенденції до експертності більше, на запит на фахівців в політиці? Ні, я впевнений в цьому. Ну, зокрема, в Тернопільській області це точно дивиться. Це структура електорату диктує. В Тернопільській області набагато більше сільського населення і без вищої освіти. Відповідно, їм потрібно говорити дуже просто і зрозуміло. Відповідно, якщо експерт буде використовувати якісь терміни чи цифри. От такий популізм, скажімо так, він сприймається, на жаль, і зараз набагато краще, ніж аргументована позиція і така прагматична фахівця. В нас ще є короткий коментар стосовно економічного прогнозу на 2020 рік. Я пропоную послухати і ще коротко повернемося в студію. Важливим викликом наступних років для України будуть так звані облігації Яресько. Це облігації, які були випущені внаслідок реструктуризації боргів і передбачають підвищену премію власникам облігацій у випадку економічного росту України. В 2021 році ми можемо зіткнутися з початком виплат за цими борговими зобов'язаннями. І чим вищими будуть темпи росту української економіки, тим вищими будуть витрати України. Більшими буде навантаження на бюджет і, можливо, це вплине на податкову політику. Таким чином, важливим завданням нинішньої влади є реструктуризація даних боргів для зниження навантаження на бюджет і зменшення ризиків для української економіки. Насправді маємо вже завершувати ефір, однак хочеться завершити якимось певним прогнозом. На вашу думку, як соціолога, що в 2020 році очікує українців від тернополян? Ну, люди мають зрозуміти, що не буде якогось економічного дива. На основі чого такий засновок? Просто проаналізувати бюджет. Тобто, що у нас є в бюджеті, це наш гаманець, з якого ми можемо тратити. Відповідно, там не передбачено якісь великі соціальні виплати. Відповідно, от, на жаль, економічна складова... Але стабільність складова, це вже також добре. Так, але стабільність може бути. Хоча, як мій колега один жартує, що найбільша стабільність – це є на кладовищі. Знаєте, там нічого не... То хотілося б, щоб наша стабільність була стабільна тільки після того, як ми досягнемо якогось рівня цивілізованих країн. Прогноз, що і далі збережеться максимальна соціально-політична невизначеність, тому що в умовах війни це неможливо робити прогнози довгострокові. І, відповідно, потрібно дуже швидко приймати рішення і бути максимально мобільним. Тобто рік миші – це така тваринка мобільна і швидка, тобто потрібно, скажімо так, не робити якісь довгострокові плани і такі глобальні, а бути надзвичайно гнучким і дуже швидко міняти якийсь вектор і лінію актуальну до ситуації, яка буде дуже швидко мінятись, а дуже швидкі зміни, вони приводять до дезадаптації людей, особливо пенсійного віку, і потрібно, ну, скажімо, дбати за свої психологічне здоров'я в тому числі і ну, не піддаватись цим стресовим, дуже динамічним змінам. Я вам дуже дякую, що знайшли для нас час сьогодні. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися з Андрієм Гірняком, членом Асоціації соціологів України і кандидатом психологічних наук. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося вже в новому році.